Добрий вечір, в ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Звільнення українських заручників, які зараз у полоні терористів ОРДЛО, і політв'язнів, утримуваних на території Росії. Про це говоритиме Петро Порошенко під час свого виступу на 72-й сесії Генасамблеї ООН в середу. Також він згадає про створення міжнародної групи з питань деокупації Криму і візьме участь у саміті Радбезу ООН, присвяченому діяльності миротворчих місій. Очікується, що там президент запропонує свій варіант розміщення миротворців ООН на Донбасі, а саме на всій окупованій території, включно з неконтрольованою Києвом ділянкою українсько-російського кордону. Деякі тези про мови Порошенко щодо місії блакитних шоломів в Україні озвучила представник президента у парламенті Ірина Луценко. Миротворча місія має бути озброєна. Вона мусить мати не тільки поліцейську місію. Ця миротворча місія має знаходитися на всій території тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської області. Ця миротворча місія має примусити до миру, а значить розоружити сепаратистів і терористів, які знаходяться на цій території. Буде вимога обов'язкового виводу іноземних військ. Ми маємо на увазі військ агресора Росії. Робочий візит українського президента до Нью-Йорка триватиме 4 дні. Крім виступу на Генасамблеї і на саміті Радбезу ООН, у Петра Порошенка заплановані зустрічі з лідерами світових держав, у тому числі і з Дональдом Трампом. Генасамблея ООН розгляне питання про виведення російських військ з Придністров'я. Про це повідомили у прес-службі Міністерства закордонних справ і європейської інтеграції Молдови. Водночас там уточнили, що йдеться про виведення оперативної групи російських військ з Придністров'я. Це близько 1500 військовослужбовців, а не про контингент російських миротворців у зоні безпеки на Дністрі. Кремль вже виступив проти виведення військ, пригрозивши ще більшим погіршенням відносин з Молдовою. Планується, що ці питання розглянуть у жовтні. 3 російські військові кораблі помітили в особливій економічній зоні Латвії. Про це у Твіттері повідомили Національні збройні сили країни. Це були російські судна «Андромеда», «Кілектор-1» і «Біра». А в небі над Естонією продовжують тренування винищувачі НАТО. За даними прес-служби Генштабу Сил оборони Естонії, винищувачі ВПС Бельгії F-16 здійснюватимуть на території України тренувальні польоти. Бельгійське ВПС охороняють небо над країнами Балтики від 5 вересня в рамках поліцейської повітряної місії НАТО. Це відповідь на посилення російської військової активності в регіоні. На сході України вперше після оголошення шкільного перемир'я бойовики застосували артилерію. Напередодні близько 9 вечора найманці відкрили вогонь з мінометів і гармат в напрямку Новотошківського на Луганщині. За добу більше 30 ворожих обстрілів. Одного нашого бійця поранено біля села Новоселівка, друга на Донеччині. На півдні області українським солдатам довелося відповідати вогнем на ворожі вилазки у Волноваському районі і в Приазов'ї. Саме на Маріупольський напрямок припадає левова частка втрат противника. За даними розвідки, минулого тижня лави окупантів скоротилися на 40 багнетів. 10 бойовиків вбито, 30 поранено. Основні гарячі точки на Донецькому напрямку – ділянка Піски-Невельське та Авдіївка. Кілька разів у відповідь на нічні провокації ворога нашим бійцям довелося контратакувати. Напередодні на промці найманці несподівано перервали тишу вогнем із протитанкових гранатометів. Майже годину били по позиціях армійців. Деталі в нашої Ірини Баглай. У день на одній з найгарячіших ділянок фронту тиша. Навіть з'являється надія, що перемир'я діє. Однак наші військові пояснюють, поки світло, від ворожих обстрілів їх рятують численні перевірки по обидва боки лінії фронту. І в цей час противник зводить нові укріплення. В основному тишина, тому що як комісії тут везде, я так понял, у нас і у них там, тобто запрещають їм стріляти. А вечором вже ближче к сумеркам вже починається. Вже взагалі нагльош почався. У них тут вони недалеко його поставили, бо одразу вихід і прихід. Тобто виділяється те, що вони вже його висунули на самий перед. Російські найманці просунулись вперед, хоча від наших солдатів їх і до того відокремлювали лічені десятки метрів. Доказ – оці нові окопи. Я би не рекомендував сильно камерою висовуватися туди, тому що пробивають на той бойниці. Сюди більш безпечніше так стояти. А чим пробивають? Ну, стрілкотня. Звідси і добре проглядається місто, головне захисне укріплення російських найманців. Там і основні вогневі точки ворожої артилерії. Раніше зимою там танки стояли їхні, а туди і працювали, в принципі, вони. Зараз поки місць техніку взагалі не слышно.
Вроде как выводят их. Хоть с танков не работает, уже да, радует. Може, в натурі буде якесь перемир'я, закінчиться ця війна. Танки, які розбивали нещадно цю будівлю, тиждень як бойовики відвели, але на їхні місця під Ясинувацький міст вони встановили станкові протитанкові гранатомети 73-го калібру і продовжують вести вогонь по армійцях. З-під моста вчора працювала СПГ, хаотично, тобто кожну позицію почуть накривали. Майже два десятки снарядів 73-го калібру по українських піхотинцях випустили бойовики напередодні. Ми то не стріляємо, а так по нас і крупнокаліберні кулемети, і СПГ, і РПГ. Ну, буває, вчора разів 5, ну, не що. Це може АГС, може окопна міна. Такі обстріли бойовиків провокативні, упевнені наші військові, і цього разу стримались від відповіді. Та й сенсу стріляти тим, що дозволено з озброєння, не було. Ми просто не достанемо туди нічим. Стрілковим безсмислено стріляти, тим більше не закритої позиції там під мостом. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області, новини, телеканал Інтер. Ілічевський міський суд виправдав усіх обвинувачених у справі про події 2 травня в Одесі. 17 фігурантів, російських провокаторів та активістів відпустили просто із зали суду. Двох, Євгена Нефьодова і Олега Долженкова, знову заарештують, але вже за іншою статтею посягання на територіальну цілісність України. Прокуратура вимагала для підсудних до 15 років позбавлення волі. Втім, усі докази обвинувачення суд визнав голослівними і недоведеними. Розслідування подій на Грецькій площі судді вважають неякісним, а свідчення більшості очевидців буцімто не підтверджують участі звинувачених у масових заворушеннях. Нагадаю, у 2014-му проросійські активісти спровокували в центрі Одеси масову бійку. Тоді було вбито кількох людей. Сутички переросли в трагедію на Куликовому полі. Там під час пожежі у будинку профспілок загинуло майже 50 людей. Директору одеського дитячого табору, де днями сталася страшна пожежа, убрали запобіжний захід. Його взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Сам Петро Саркісян вважає себе невинуватим і покладає відповідальність на міських чиновників. Усі обставини пожежі розслідуватиме спеціальна слідча група. Фахівці мають негайно виїхати на місце трагедії і встановити усіх причетних. Таке доручення силовикам дав прем'єр. А керівник Нацполіції пообіцяв, що в поміч одеським правоохоронцям нададуть кращих криміналістів. Ну, я уверен, що все, що можна було зробити з нашої сторони, ми постаралися. Ну, проти чиновничого произволу ми безсильні. Мы деньги не должны были заплатить. Этим занимался департамент образования городского совета. Они заключали договора. Не виконав в повному обсязі покладені на нього обов'язки, що призвело до трагічної загибелі 3 малолітніх дітей. Та могло потягти за собою загибель більшої кількості дітей, а саме 42 дітей. Нагадаю, пожежа у дитячому таборі «Вікторія» сталася у ніч на суботу. Під час евакуації забули про 3 дівчат, які спали у своєму номері. Усі 3 загинули. Корпусу, що згорів, немає і року. Він був повністю дерев'яним, тож полум'я швидко поширювалось. До того ж, рятувальники ніяк не могли почати гасити вогонь, бо на території не знайшлося пожежних рукавів, а гідранти були без води. Розслідування трагедії у таборі «Вікторія» має бути абсолютно прозорим і з'ясувати весь ланцюг подій. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. За його словами, мають бути чітко визначені усі винуватці трагедії. І ще одна пожежа в реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів у Дніпрі. Вихованці, на щастя, не постраждали. Згорів лише дах аварійної будівлі. Тепер керівництво закладу сподівається, що чиновники після 4 років умовлянь нарешті дозволять її знести. Пожежа сталася напередодні близько 6-ї вечора. Дах 4-поверхового будинку колишнього навчального корпусу школи-інтернату спалахнув, наче сірник. Гасити полум'я взялося 35 рятувальників. Перше, що зробили рятувальники, це провели опитування вихователів спільно з правоохоронцями для того, щоб пересвідчити, що діти не пішли до цієї будівлі і що ніхто з дітей не постраждав. Щоб повністю загасити вогонь, знадобилося майже 3 години. 7 дітей та 1 вихователь саме були у корпусі, що за 50 метрів від осередку займання. Ще у 2004-му покинуту будівлю визнали аварійно і перестали експлуатувати. А з 2013-го після відкриття поруч реабілітації
реабілітаційного центру для дітей-інвалідів. Керівництво просило у чиновників прибрати небезпечну споруду. Может быть, это краны, будут снимать плиты, будут... Все-таки вы видели, это большое четырехэтажное здание, это не так просто, чтобы его там как-то завалить. Поэтому однозначно, тем более этот пожар, он еще раз, наверное, насторожил всех и подсказал, что нужно решение принимать быстрее. Вже є і кошторисна документація на утилізацію аварійної будівлі. В обласній адміністрації кажуть, щоб її розібрати, потрібно приблизно 3 мільйони гривень. Дешевше буде підірвати. Будет заложено финансирование, и данный объект будет подлежать утилизации. Специалисты, взрывотехники, Министерство чрезвычайных ситуаций, наше подразделение, соответствующая депутатская комиссия решит, как это правильно сделать. Наймовірніше, прибрати аварійну будівлю не вийде і цього року. Керівництво реабілітаційного центру потрібно ще узгодити з десяток документів і дочекатися, поки депутати таки виділять гроші з обласного бюджету вже на 2018 рік. Через що сталася пожежа, невідомо. Щоправда, ані працівники закладу, ані рятувальники не виключають і підпал. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Сильні буревії накоїли лиха на Західній Україні. На Буковині шквальний вітер пошкодив лінії електропередач, позірвав дахи, повалив десятки дерев і пошкодив автівки. Через негоду виникли серйозні проблеми на дорогах. Вдарила стихія і по Закарпаттю. Звідти репортаж наших кореспондентів. Повалені дерева, зламані білборди, зірвані дахи. На Буковині негода почалася напередодні близько 9-ї вечора. Раптовий шквальний вітер буквально зносив усе на своєму шляху. Буревій тривав не довше, як півгодини, однак встиг наробити лиха по всій області. Сотні сіл та містечок залишилися без електропостачання, десятки – без телефонного зв'язку. А в Чернівцях гілля дерев понівечило чимало автомобілів. Було вирвано і завалено біля 30 дерев, половина з них впала на мережі електропередач. Тобто у нас цілі райони залишилися без світла, були перекриті декілька важливих транспортних магістралей. Рятувальники працювали всю ніч, розпилювали повалені дерева, відбуксовували пошкоджені автівки. Загалом було розпилено 58 дерев, які були розпилені в Сторожинецькому, Кісманському, Заставнівському та місті Чернівцях. Загалом залучалося 55 людей до ліквідації даної негоди. На Закарпатті через буревій без світла залишилися майже весь Рахівський і частина Тячівського району. У Рахові знеструмлено місцевий водоканал. У місті немає централізованого водопостачання. Рятувальники виїжджали на розчищення доріг майже 30 разів. Одне з дерев упало на залізничні колії. Через це затримався потяг Рахів-Івано-Франківськ. Десятки будинків без покрівель, на 12 школах пошкоджені дахи. Десь дерева падали просто на вулицях. На щастя, трагічних наслідків ці падіння не призвели. Травмованих та загиблих внаслідок цієї негоди, яка була зафіксована вчора на території Закарпатської області, немає. Зачепивали не так сильно ураган і Прикарпаття, Хмельниччину та Рівненщину. Ольга Поломарюк, Марина Коваль, Ігор Ріга, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер». Потужний ураган пронісся і Румунією. Восьмеро людей загинуло, 70 у лікарнях. Здебільшого – жертви стихії з міста Тімішоара і його околиць. Це на заході країни. Про наближення урагану їх ніхто не попередив. Синоптики прогнозували лише дощ. Вітер викорчовував дерева, перевертав автомобілі і зривав покрівлі з будинків. Люди залишилися без електрики і води. Екстрені служби просять жителів не виходити на вулицю. А в Атлантичному океані слідом за Ірмою утворився новий ураган. Тропічний шторм Марія щодня набирає сили і рухається на острови Карибського басейну. Вже завтра удару Марії чекають в Пуерто-Ріко. До острова він може дійти у третій з п'яти категорій потужності. Визначити точний маршрут Марії поки що важко. Втім, найімовірніше, він рухатиметься тим же шляхом, що й Ірма. Ураган Марія набирає силу просто на очах. Буквально кілька годин тому швидкість вітру сягала 150 кілометрів на годину, а зараз вже 200. У ньому дуже багато вологи і він потужніший за Ірму. Ще один буревій налетів на штат Біхар на сході Індії, що на менше 12 людей загинуло. Ураганний вітер виривав дерева і буквально змітав людські оселі. Протягом останніх двох тижнів цьому регіону дісталося від природи. Штат пережив кілька масштабних повеней. Під водою опинився 21 район. Загинуло понад 500 людей. Стихію охрестили найбільш смертоносною за останні 10 років.
ЮНЕСКО вимагає від Росії припинити нищення ластівчиного гнізда. У скелі, на якій височіє палац, Росія зараз проводить бурильні роботи, нібито щоб її зміцнити на випадок землетрусів. В ЮНЕСКО наголошують, Крим належить Україні, яка не давала згоди на буріння. Подібні роботи Мінкультури Росії планує проводити на 15 історичних об'єктах окупованого півострова. І деяким з них вже завдали непоправної шкоди. Приміром, поблизу Керчі росіяни знищили фрагменти стародавнього Тірітакського валу. Вони заважали будувати мостовий перехід з Криму до Таманського півострова. В Україну прибуло ще одне судно з вугіллям із пар. «Балкер» доставив 75 тисяч тонн південноафриканського антрациту для енергохолдингу ТТЕК. Паливо поїде на склади Придніпровської Криворізької ТЕС. Це вже четверта партія вугілля в рамках програми з підготовки до опалювального сезону. І ще одна на черзі. Зараз тривають роботи з приведення енергоблоків ТЕС на газове вугілля, що видобувається в Україні. У п'ятницю нардепам представлять головний кошторис країни. Проект держбюджету 2018 передбачає 3% зростання економіки. За документом, мінімальна зарплата з 1 січня збільшиться на 16% і становитиме 3723 гривні. Передбачено поступове зростання прожиткового мінімуму до 2000 гривень. За задумом чиновників, зростання мінімалки має обігнати інфляцію, яка закладена на рівні 7%. Крім того, уряд пропонує збільшити фінансування оборонки, зовнішньої розвідки і Служби безпеки. Також пропонується на 27% збільшити видатки на культуру і залучити 1 мільярд гривень кредиту ЄБРР на ремонт доріг. Цей бюджет передбачає зростання економічне, і це бюджет розвитку. Ми забезпечуємо якісне фінансування Збройних сил України і всього безпекового і оборонного комплексу. Ми забезпечуємо інвестування в розвиток національної економіки, що є надзвичайно важливим. Реформування освіти, фінансування охорони здоров'я, будівництво, масштабне будівництво доріг, підтримка національної культури і науки – це є пріоритетами нового бюджету 2018 року. Автогаз дещо подешевшав на 15 копійок. Тепер в мережах українських АЗС в середньому газ коштує 14 гривень 71 копійку за літр. Ціни на паливо опустили практично всі оператори ринку. Нагадаю, середини серпня в Україні почав дорожчати газ для автомобілів, встановивши абсолютний рекорд за всю історію. Зріджений газ подорожчав на заправках у 1,5 рази, а оптові ціни зросли вдвічі. 3000 безпритульних собак нарахували волонтери у Києві. 3 дні поспіль півсотні активістів шукали чотирилапих безхатюк вулицями столиці і фотографували. Тепер у кожного пса є власний профіль у соцмережах. Що замислили активісти, знають наші кореспонденти. Ірина ще не знає кожного собаку в кварталі, проте збирається познайомитись з усіма. З самого ранку тримає на поготові смартфон, а в торбі припасла смачненьке. Помічаємо першого пса. Зараз ми її знімемо. Фотографує через спеціальний додаток на смартфоні. Тут же заповнює міні-анкету. Вказує стать тварини, приблизний вік, чи є пластиковий чіп. Що це самка, що вона стерилізована, що у неї немає ніяких проблем, тобто я не помічаю, нормальна. Возраст, я думаю, що десь у неї плюс 5. Завдання волонтера – обійти так один сектор. Це кілька вулиць і пустирів району. Всі дані потрапляють на загальний сервер до координаторів. Перша анкета від Ірини уже тут. Бачимо її номер, ми бачимо час реєстрації. Віктор Копач стежить за роботою волонтерів онлайн. На карті видно, які з 360 секторів столиці вже оглянули, а де ще не ступала нога активіста. Віктор – один із засновників проєкту електронного підрахунку безпритульних собак. Уперше його протестували кілька років тому, а тепер українську розробку використовують у багатьох країнах Європи. Ми рахуємо не тільки кількість тварин, а кількість тварин на квадратний кілометр, на людину. У Києві волонтери рахують хвостатих безхатьків уже вдруге. Минулого року налічили 2,5 тисячі. Нині ж трохи більше 3 тисяч. Для міста мільйонника ця кількість не критична, кажуть активісти. Проте зауважують, столиці є куди вдосконалюватись. До прикладу, у Львові на 700 тисяч жителів усього 400 бездомних псів. Це один з найкращих показників в Європі. А от найгірша ситуація у Миколаєві. 7,5 тисяч на 500 тисяч населення. Дуже багато тварин на самовиголі. Люди цього не розуміють і немає стерилізації.
ну, фактично, якщо навіть комунальне підприємство працює і стерилізує безпритульних тварин, власницькі тварини являються основним якраз поповненням тих безпритульних тварин. Дуже багато викидають на вулицю. Аналогічна проблема і в столиці. До того ж, багато питань до київських комунальників, кажуть активісти. Цього року на стерилізацію місто виділило 20 мільйонів гривень. Та от парадокс, кількість вуличних псів зросла. Поліна Спасенко, Василь Міновщиков, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Стіну плачу в Єрусалимі готують до напливу вірян перед Новим роком за юдейським календарем. Записки до Бога, які паломники залишають у щілинах муру, тепер дістають, щоб звільнити місце для нових. Таку процедуру здійснюють двічі на рік перед святами Рош ха-Шана і Песах. Папірці з проханнями до Всевишнього не викидають і не спалюють. Їх закопують на Оливковій горі, неподалік стіни плачу. Храм нефритового Будди в Китаї переїхав, щоправда, недалеко, усього на 30 метрів. Буддійську святиню довелося змістити задля безпеки паломників. Що їм загрожувало, яким чином переміщували вікову будівлю – дивіться далі. 6 метрів у бік та 30 сантиметрів уверх. Таку дистанцію щодня упродовж майже тижня долав храм нефритового Будди у Шанхаї. Перемістити головну будівлю комплексу буддійської святині вдалося завдяки спеціальній технології. Храм поставили на рейки, і коли його вдавалось підсунути, їх перекладали знову, далі і вище. Щоб перемістити головний зал, ми застосували найсучасніші та найскладніші технології. Наприклад, по-новому закріпили труби, які фіксували п'єдестал статуї Будди у храмі, щоб зробити його більш стійким. Раніше такого ніколи не робили. Відомі фігури Будди, привезені до храму близько сотні років тому з Бірми, і справді лишились неушкодженими. Загалом переїзд будівлі тривав 2 тижні. За цей час вона перемістилась на 30 метрів на північ та на метр угору. На такі заходи пішли для зручності паломників, щоб уникнути тисняви. Раніше тут було дуже тісно, коли звідусіль з'їжджалися туристи та паломники. Місця було обмаль, це було вкрай незручно. Нове місце храму, як на мене, набагато краще. Рішення перемістити його справді було далекоглядним. Храм нефритового Будди – одне з улюблених місць туристів у Шанхаї. Щороку його відвідують близько 2 мільйонів людей, а у головні буддійські свята тут не проштовхнутися від паломників. Їх буває аж до 100 тисяч на день. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Спортом відзначили в Японії День поваги до старості. Літні люди у центрі Токіо влаштували зарядку з гантелями і пропонували долучитися усім охочим. Кожен зі снарядів вагою по 0,5 кілограма і зроблений з дерева. Здоров'ям та оптимізмом заряджалися 240 людей віком за 65. Найстаршому учаснику – сотня років. Спортсмени з досвідом, кажуть, власним прикладом хочуть показати, як важливо замолоду вести здоровий спосіб життя. До речі, в Японії майже 30% в населення люди похилого віку. Серед країн Великої Сімки цей показник найвищий. Про те, щоб побігати разом з однолітками, 7-річна Аня з Харкова поки що лише мріє. Ще 10 днів тому вона була звичайним дитям, а зараз не може навіть тримати рівновагу, координувати рухи. Усе через пухлину у стовбурі головного мозку. Українські лікарі безсилі проти такої хвороби. Порятунок пропонують у турецькій клініці. Та знайти необхідні 40 тисяч доларів батькам Ані не під силу. 7-річна Аня виводить фломастером сонечко. Дівчинка любить малювати та навіть тримати олівець їй щодалі важче. Коли я рисую, мені якась рука не відчуває фломастера. Я не відчуваю якогось. І іноді я його втрачаю навіть. 1 вересня Аня пішла до школи, та вже на вихідних їй стало зле. Лікарі поставили страшний діагноз – дифузна гліома стовбура головного мозку. Злоякісна пухлина діаметром майже в 5 сантиметрів. Вилікувати дівчинку в Україні не можуть. Опухоль розполагається в дуже важкій структурі головного мозку – в стволі. Це структура, яка руководить дуже важливими функціями – давлення, дихання, сердечна діяльність. Там знаходяться всі ядра черепно-мозкових нервів. Врятувати дівчинку може спеціальна технологія – випромінювання разом з хіміотерапією. Але дітям в Україні таких маніпуляцій не роблять, немає ліцензії. Дитину можуть врятувати в турецькій клініці. Та для лікування потрібні 40 тисяч доларів. Родина шукає гроші. Долучилися навіть сторонні люди. Тут просто... От навіть прийшли люди на остановку, бачили об'явлення, прийшли, принесли. Учні старших класів у холі Аніної школи вивісили плакат із закликом не бути байдужими.
Учащиеся 9 класса разместили всевозможные такие вот информационные сообщения в школе для того, чтобы как можно больше людей, которые приходят в школу, смогли б нам помогать. За 10 днів назбирали третину від необхідної суми. Та решту коштів родині, де мама – вихователь дитсадка, а тато – слюсар, зібрати не під силу. Їхати до Туреччини треба негайно. Дівчинці щодня гірше. Рівновесі, координація, движення у нас нарушилось. Ми спимо полусидя, полулежа, потому что если мы наклоняемся в обычное положение, у нас открывается орбита. У нас все ниже склоняется в левую сторону голова. Допомогти маленькій Ані одужати можете і ви. Усі реквізити зараз на екрані. Окрім того, їх можна знайти на сайті подробності.ua у рубриці «Ми допомагаємо». І на сьогодні у мене все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. А я прощаюсь і бажаю вам приємного вечора. На все добре.